Свій кооператив сільські трудівники назвали «Віньковецьке молоко». Сьогодні він об'єднує понад 1800 власників корів. Позаторік його першими членами стала група жителів села Гримічка. Нині вони гордяться, що були піонерами такої важливої і корисної справи. Я тримаю багато худоби. У мене 4 корови. І відповідно на кожну корову платять кожен місяць гроші. А як... Яку суму? По 35 гривень. І кожного місяця це я получаю купку грошей. Це крім того, що... Я получаю гроші за молоко. Я получаю ще на худобу. Ветеринарні послуги безплатно. В минулому році завод мені дав цього. Брала кредит. Приходили. Завод чи кооператив? Кооператив. Кооператив брав, дала, давала, брали кредит. Брала кукурудзу в них 4,5 тони. Допомагав по дешевшій ціні. Ну, я, в мене молоко завжди жирне. Кооператив не тільки виробляє молоко, а й приймає його, охолоджує, а потім транспортує на переробку. Він співпрацює з двома переробними підприємствами, але найбільше продає тваринницької сировини місцевому Віньковецькому сирзаводу. Головна умова – це висока якість молока. Селян ще й заохочують більше його виробляти. Одна літра зараз тут коштує 2 гривні 30 копійок. Крім цього, членам щомісяця платять надбавки за кожну корову. Ми з кожним членом кооперативу заключений договір. Відповідно цього договору кооператив зобов'язується на протязі року кожному члену кооперативу виплатити 420 гривень чистими, значить, чисті гроші на календарний рік, значить, на кожну корову. Вийшли з того положення, що гроші все-таки людині потрібні кожен місяць. І так, як ми платимо кожен місяць за молоко і плюс кооперативні виплати. Ця сума складає 35 гривень. Сюди входить, значить, я розшифрую, входить, будемо казати так, у нас так, ця сума 420 гривень обумовлена. Значить, 200 гривень на утримання корови, 150 гривень на штучне осімяніння, бо ця проблема є в селі, і 70 гривень на ветеринарні послуги. Сюди різні аналізи беруться, різні дослідження. Ця сума разом складає 420 гривень. Якщо потрібно, кооператив допомагає і кормами. Не залишається він байдужим і до інших проблем своїх членів. Тобто в цьому колективі живуть єдиною родиною.